На жаль, війна забирає найкращих, і у всіх куточках країни чи не щодня ми прощаємося з полеглими на війні героями. Закарпаття не виняток. Та нещодавно тут відбувся випадок, який сколихнув всю країну. У Ясінянській громаді, де виникла обурлива ситуація з похороном загиблого. Це вже було 7-е прощання з героями. Голова каже, що зазвичай родичі самі обирають, хто ховатиме хлопців. Священники з УПЦ, яких в громаді більше, як і храмів чи ПЦУ. У гуцулів на Рахівщині є такий звичай, що тіло в труні перед тим, як віддати землі, відспівують ще й в церкві. В неділю 16 жовтня на похороні військового 128-ї бригади Дмитра Спасюка церкву в Чорній Тисі закрили і не пустили туди процесію. Священнику напередодні сказали, що ховатиме не він, то він пішов на інший похорон і ключі від церкви забрав з собою. Тож рідні труну з тілом героя поклали на землю перед замкненими дверима в храм, та й так відспівали перед погребінням на кладовищі. Зі слів брата загиблого, сім'я не схотіла, аби Дмитра відспівував місцевий священник. Його попередили про те, що на чин похорону запросили інших отців із сусіднього Ясіня, де є парафія Православної церкви України. Мені перед похороном зателефонував голова, просив попередити священника, що ховатиме не він. Я подзвонив і сказав, мовляв, отче Віталію, так і так, на похороні у Дмитра правитимуть українські. А він мені на те, а я що, москальський? Та й виключив телефон, розповідає брат загиблого Ярослав. Далі, за словами брата, отець Віталій більше не брав слухавки і ні з ким не спілкувався. Свідки теж розповідають, як це було. Коли процесія підійшла до воріт церкви, представник церковної двадцятки вийшов, став на воротах і сказав, щоб несли в обхід. Виявилося, що двері до храму закриті зсередини. Там перебували старші жінки, вони визирали з вікон. Тоді тіло Дмитра в труні поклали просто перед входом до храму, відспівали і потім вже так понесли на кладовище. Представник церковної двадцятки, який не відкрив двері, це касир Свято-Успенського храму, той самий, який зі слів очевидців начебто сказав нести тіло в обхід церкви та не хотів пускати процесію на церковне подвір'я. Вся ця ситуація наштовхує нас розмірковувати одразу над кількома питаннями. Перше, чому священик Української православної церкви Московського патріархату так сильно образився, що не дозволив навіть занести тіло героя до храму? Друге, це особиста образа чи вказівка когось згори? Третє і найголовніше. Чому касир, який відмовився відкривати двері, зробив саме так? Як він, односельчанин загиблого героя, зміг не дати поховати Дмитра з усіма почестями? Якщо дивитись глибше у цю тему, то давайте розбиратись, як зараз працюють храми УПЦ і чи здійснює на них вплив Росія. На сайті Главком нещодавно оприлюднили докази, які підтверджують, що після майже 8 місяців війни з Росією та формального відокремлення УПЦ Московського патріархату від свого московського начальства і оголошення про повну самостійність насправді залежить від Москви. Ця релігійна організація так і не позбулась. Наприклад, цитуємо. Правління справами Московської патріархії РПЦ досі систематично розсилає єпархіям Української православної церкви обов'язкові до виконання циркуляри про захист церковних чеснот, а українські священники запрошуються до Москви. Крім того, у щоденних жертвах російських ракетних ударів у 21 столітті винні богохульні більшовики, які, за версією Кремля, і створили Україну. А треба все лише жити за євангельськими заповідями та чекати другого пришестя Христа. 11 травня 2022 року в самий розпал спецоперації патріарх Кирило запрошував всіх архієреїв в Москву на божественну літургію та міжнародні освітні читання. Не забувають попи Російської православної церкви та Української православної церкви по старій пам'яті і обмінюватися вітання з нагоди різних свят. Глобально стверджувати, що має бути з церквами УПЦ Московського патріархату та як правильно вчинити з тими, хто так і не вийшов з нього, ми не беремось. Але хочеться звернутись до совісті тих парафіян, які так само, як касир храму у Чорній Тисі, імовірніше за все, просто сліпо повівся на вказівки настоятеля і не дозволив занести тіло нашого героя. Невже сліпа віра вище людської совісті? Чому і досі віряни ходять до храмів Московського патріархату? Після повномасштабного вторгнення відбувся від'єднавчий збор УПЦ Московського патріархату, на якому були прийняті зміни до статуту, головний регламент церковної інституції, які начебто нівелювали залежності від Росії. Та от що каже з цього приводу настоятель Свято-Воскресенського Новоафонського монастиря у Львові, отець Іов, разом з громадою у березні цього року перейшли з юрисдикції Української православної церкви Московського патріархату до Львівської єпархії Православної церкви України.
Це окозамилювання для того, щоб заспокоїти суспільство і зняти напругу. Мене дивує наша держава, яка піддалася на цей обман. Нейтральна позиція нашого президента та й державних службовців загалом. Основа їхнього статусу – це грамота патріарха Олексія II про незалежність і самостоятельність в составі Російської православної церкви. Невже люди настільки нерозумні, що не можуть збагнути? У першому ж пункті нового статуту говориться про приналежність цієї структури до Московського патріархату. Втомлююся це пояснювати. Вони кажуть, «Это нічого не значить». Якби це нічого не означало, половина київських церков досі Московського патріархату не поминали патріарха Кирила під час богослужіння. Україна – це країна людей, де думка кожного важлива. І чому зараз думка деяких іде не на підтримку своєї ж держави? Чому дехто й досі приймає нейтральну позицію і ніби не хоче вірити, що нам справді потрібно відмовитись від усього російського? Хіба ж якщо б прихожани того чи іншого храму у ПЦ Московського патріархату висловили бажання вийти з Московського патріархату, вони б не змогли б досягти такого рішення? Звичайно, змогли б. Та позиція нейтралітету, яку і досі більшість людей дотримується, поки що гальмує такі процеси.